Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. 315 рятувальників області нагородили відзнаками від Державної служби надзвичайних ситуацій з нагоди Дня рятівника, який відзначають сьогодні. Також працівники Тернопільської служби отримали грамоти за зразкову службу від облдержадміністрації, обласної і Тернопільської міської ради. Відзначати День рятівника в Тернополі почали о 9-й годині з богослужіння. Рятувальники зібралися біля каплички на території пожежно-рятувальної частини, що на вулиці Лесі Українки. Урочистості з нагоди відзначення Дня рятівника оголошуються відкритими. Загиблих колег вшанували хвилиною мовчання. Також рятувальники віднесли квіти до пам'ятника загиблим під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Рятувальників, які відзначилися під час служби, нагороджує начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Це грамота з подякою, медалі за 10 років сумлінної служби, нагородні знаки за відвагу в надзвичайній ситуації та знак пошани. Майор Назар Богдан, заступник начальника групи піротехнічних робіт, отримав нагрудний знак від Міністерства внутрішніх справ України за відвагу у службі. Рятувальником він працює 12 років. Відзнака отримана за проведену роботу, як ви знаєте, в місті Ічня Чернігівської області була ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Група виконувала завдання за призначенням. В складі групи було 5 чоловік, я був керівником групи. Група виконала завдання в повному об'ємі, як то кажуть, повернулися додому живими, здоровими. У Тернопільській області працюють понад 1200 рятувальників, каже начальник обласної служби Віктор Маслей. Розповідає, кого сьогодні нагороджували. Були нагороджені, відзначені також працівники пожежно-рятувальних підрозділів області. На жаль, ми не всіх сьогодні відзначили тут на території управління. Сьогодні такі урочисті шикування відбуваються у всіх підрозділах нашої області, де нагороди будуть вручатися по місцю несення служби особовим складом. Також ми нагородили і ветеранів служби, яким своїм прикладом допомагали встановленні сучасної пожежно-рятувальної служби, які і на сьогоднішній день є для багатьох з нас наставниками. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. День рятівника в Україні відзначають 17 вересня від 2008 року. Указ про це підписав тодішній президент України Віктор Ющенко. Нагрудний знак за відвагу у службі – це відзнака від Міністерства внутрішніх справ України. Її заснували в 2013 році, видають за самовіддані дії під час ризику для життя. Напередодні Дня рятівника наші кореспонденти поспілкувалися зі Святославом Звиденюком, який цього року став переможцем змагань «Найсильніший пожежний рятівник Тернопілля». Йому 25 років, рятувальником працює 3 роки. Більше розповість Соломія Струс. Святослав Звиденюк живе в Тернополі 4 місяці, переїхав зі Львова. Він начальник караулу 2-ї Тернопільської пожежно-рятувальної частини. Робочий день рятівника починається з перевірки обладнання. Це наша автоцистерна, в якій на пожежу відправляється 7 чоловік. Провозить вона 2500 води, 170 піноутворювача. Зараз я роблю перевірку номер 1, перевірку апаратів на стисненому повітрі, які допомагають, які дають нам можливість працювати в непридатному для дихання середовищі. Апарат береться, йдемо на базу ГДЗС, де ми зараз проведемо перевірку номер 1. Стати пожежником Святослав вирішив в юності. Я думав, що от, це все-таки престижно, це круто. І, по-перше, ти вносиш свою лепту в державі і не просто так, як то кажуть, входиш на роботу. Були такі виклики, досить такі емоційні, скажімо так. Це, наприклад, як ми, я ж тоді працював у Львові, не у Львові, а в Львівській області. Як ми врятували зубра. Це було зимою, він провалився в ополонку. І ми з допомогою рятувальної мотузки ми його витягували. 2 тижні тому Святослав Звиденюк став найсильнішим пожежним рятувальником області. Він переміг на обласних змаганнях з професійної підготовки рятувальників. Зараз готується до ще одних змагань – Firefighter Combat Challenge, які відбудуться у Києві. Це у нас навчальна башня. На ній ми відпрацьовуємо другий етап змагань Firefighter Combat Challenge, а саме
Тяга мотузки, вікно 4-го поверху. Груз важить 20 кг. З допомогою сили рук маємо його витягнути наверх. Також кілька днів тому Святослав взяв участь у Тернопільській Озеряні. Це забіг довкола Тернопільського ставу на дистанцію 9 кілометрів. Біг-рятівник зі спорядженням вагою 22 кілограми. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. У такому спорядженні рятівники виїжджають на гасіння пожеж, каже Святослав. Від прямого полум'я, тобто якщо великі температури йдуть, у нас є спеціальний одяг, він вдівається також на це все, спеціальні тепловідбивні костюми. Оцей одяг захищає від перших язиків полум'я. Чому перших? Тобто де невелике температура віддача. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Один із тротуарів на мосту, що з'єднує вулицю Руську із проспектом Степана Бандери, сьогодні розпочали ремонтувати і завершать роботи до кінця тижня, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Яка вартість ремонтних робіт, посадовець не сказав. За його словами, скільки коштів витратили, повідомили після завершення ремонту. Більше про це Любов Гадомська розповість. Ми знаходимося на шляхопроводі, який з'єднує центральну частину міста зі східним масивом. Сьогодні тут розпочали ремонтні роботи із заміни пошкодженого асфальтного покриття однієї з пішохідних зон. Бачите, тут діри, вже бетон, діри, і ми це все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо паливку, заливаємо діри, щоб не було діри. Але то таке тимчасово, то треба ремонтувати вже капітальний ремонт. Тернополянка Олена Бусак каже, тротуар давно потребував ремонту. Приходилося не разу гуляти, були такі незручності. Тут покриття трошки, ті горбики, ямки, звичайно, мені здається, особливо мамок, матусь з діточками це не влаштовує. Коли вечором йти, то і можливо якусь травму отримати, бо ямок незамітно. Керівник підрозділу, який відповідає за стан шляхово-мостового господарства міста Олег Вітик, розповідає, руйнування пішохідної зони шляхопроводу на вулиці Руській виявили під час сезонного обстеження. Ми прийняли рішення, що частково необхідно підсилити оці дорожні, тепліше тротуарні плити, які розшарувалися. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити 90% на пішохідних зонах вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Додатково хочу сказати, що оці спочатку моста, десь метрів 30, ми міняли пішохідні плити десь років 8 тому. Вони зараз в робочому стані, так що тенденції до розрушення немає, але ці, які пошкоджені, ми будемо заплановувати. Є ще одна проблемна ділянка з іншої сторони, також її зароблять. І на цьому цього року поточний ремонт на даній ділянці буде завершено. Час від часу треба все поновлювати. Якщо не підтримувати, то воно, саме знаєте, приходить в такий стан, що потім більше вкладень треба. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Карітас» у Тернополі у ці хвилини отримує автомобіль для розвезення обідів одиноким літнім людям, які не можуть самостійно пересуватися. Про це повідомив організатор акції «Про милосердя» Сергій Кичула. За його словами, автомобіль придбали за кошти волонтерів. Його вартість – 400 тисяч гривень. До збору коштів на придбання автомобіля долучилося більше 100 волонтерів.
Проект про милосердя має на меті допомогти одиноким стареньким людям, які малорухомі і не виходять з свого помешкання, доставити їм хоча б раз в день гарячий обід. Цей автомобіль непростий, він ще облаштований спеціальним таким пандусом і має місце і кріплення для перевезення людини в інвалідному візку. Тобто, якщо при потребі треба буде десь завезти цю людину, які там привезуть обід, ми зможемо її транспортувати безпечно. Одним з таким аспектом в цьому проєкті зорганізувати жителів міста для того, щоб вони не були байдужі, так як ми розставляємо спеціальні контейнери по продуктових магазинах, де можна залишити якісь продукти тривалого зберігання. І також організовуємо підприємців, які є виробниками чи продають продукти харчування, щоб долучалися, допомагали. І вже на сьогоднішній день близько 10 підприємців в місті долучаються. Це дають сирну продукцію, вершкове масло, питну воду, там ковбасні вироби. Це вже другий автомобіль, який придбали для благодійного фонду «Карітас» за кошти волонтерів. Перший – соціальне таксі – закупили 2 роки тому, повідомив організатор акції про милосердя Сергій Кічула. І поки що це все. Більше інформації про події в області дивіться вже у наступному випуску о 17-й годині. До цього про події читайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.